違う。Адакіни, ча креш тобо? Та таку на байке. Яко байке? На паратеру п'яче вон. Раз, два. Тату. Со, байку пейшу бандав? Тату. Нє. На паратеру мені прошу чонбі. Тату. Короче, байку мандон нам. О, тату. На паратеру прошу мені. Раз, два. Хыть. Хыть на мне. Раз, два. Байку всі нам йондати. Ча креш тобо. О, річ мене, сир! То люб'є!